Дорогі рухівці, патріоти, свободівці, добробатівці, те, що зараз відбувається під стінами парламенту, воно важливе. До мене підійшов чоловік, який висловив сумнів щодо актуальності питання створення єдиної помісної церкви з огляду на майбутні президентські вибори. Людина патріот, але він стурбований тим, що президент Порошенко, на його думку, може використовувати дане питання в кон'юнктурних міркуваннях для власного піару, оскільки йому вже немає за рахунок чого, якби показувати свої перемоги. Економічне життя провалене, жодна із 144 реформ не принесла добробут в українську хату. На фронті без перемін, наших вбивають, генерали керують так, як вони можуть по-совєцьки. Прийнятий в першому читанні новий закон про національну оборону, на жаль, наслідує найгірші сталінсько-брежнівські характеристики законодавчого забезпечення оборонної діяльності. Знову ставка Верховного Головнокомандуючого замість того, щоб зробити все за найсучаснішими натівськими зразками. Тому отакі сумніви людини-патріота, мені вони зрозумілі. Ну, але головне починається після «але». Так от, питання єдиної помісної церкви для України – це не питання Порошенка. Це не питання, при всій повазі до парламентарів, це не питання Верховної Ради України. Це питання національного буття українського народу. Чим живий українець? Українець живий своїм духом українства. Цей дух передається тисячоліттями з покоління в покоління. Ніхто досі не може сказати, чому українці виживають. Чому нас нищать? Як не авари, так хазари. Як не московити, так ляхи. Як не татари, так турки. Як німчура, то бозна хто нас нищить. Нас захоплюють, нас пробують поставити на коліна, а українець завжди піднімається. Він завжди знаходить в собі сили. Хто дає йому силу? Господь дає силу. В чому вона проявляється, ця сила? Його неспоримий дух. І оцей дух, він підтримується, він кріпиться якраз українською православною церквою. І ми мусимо це цінувати, і ми мусимо це зміцнювати. І саме тому наш головний ворог, який сидить в Кремлі, він знає це, він знає нашу силу. Саме тому оця п'ята колона у вигляді московського патріархата, вона і розрахована на те, щоб дурити українців, вводити їх в оману, розказувати байки про канонічність, розказувати міфи, поширювати про братніх народів, про єдине слов'янське походження і бла-бла-бла-бла-бла. Вони вже настрочили цих дисертацій, міфів і так далі. А українці не піддаються. Нас вдається обдурити. Ми ще такі гівани, які ходимо, як в 14-му році 54% тупо голосують, бо обдурили, що закінчать війну за пару тижнів, що дадуть економіку, що він класний менеджер і так далі. Сьогоднішній день і приклад об'єднання помісної церкви – це також нам урок. Урок приводити до влади тим, кому ми не просто на словах віримо, а чию правду, чиє слово, чиє конкретні діла ми пропускаємо крізь власну свідомість, кого ми можемо виміряти і порівняти з іншими велетнями українського духу, які творили нашу культуру, творили наш дух, творили нашу державу. Сьогодні великий день. Сьогодні великий день не тому, що буде голосування в парламенті, а сьогодні великий день тому, що він ще на один крок, невеликий, але суттєвий, наближає нас до створення єдиної православної помісної автокефальної церкви в Україні. Цей крок, він важливий для перемоги над ворогом, тому що наш московський ворог –
Він буде послаблений. Ще раз мільйони українців переконаються, де справжній захисник України, в яку церкву треба йти молитися, а яка церква є філіалом спецслужб Російської Федерації, виконуючи всі їхні замовлення і забаганки. Наш українець довірливий. Наш українець іноді буває такий мрійливий, іронічний, скептичний. Українці не поважають владу, вони її не бояться і ніколи не боялися. Вони могли схилити голову на якийсь час, але потім вони повставали і так розправляли плечі, що мало всім не було. Всім, самим українцям в тому числі. І сьогоднішній день – це ще один урок. В боротьбі проти зовнішнього ворога ми мусимо єднатися. Не єднатися з ворогами, єднатися з своїми побратимами, з якими, можливо, ми зараз не поділяємо якісь спільні економічні, політичні, навіть конфесійні погляди. Переді мною виступав молодий чоловік, який не є православним християнином, але він піднявся до усвідомлення необхідності створення помісної православної церкви через те, що він патріот. Любов до Бога і любов до України – ось по чому ми мусимо вирівнювати і до чого підвищувати себе. І об'єднуватися саме навколо цих цінностей. Бо християнство і любов до України – це є нашою національною ідеєю. Це є нашим національним духом, про який говорив В'ячеслав Чорновіл, один із засновників і лідерів народного руху, про які говорили інші творці нашої незалежності, про які говорять інші багато патріотів. Тому для нас є дуже важливим, щоб всі об'єдналися навколо цінностей, а не тільки якби ритуально і задля годиться. В цінностях треба шукати шлях до примирення, до реального об'єднання. І тоді Україна матиме майбутнє. І саме тоді українці зможуть свідомо обирати нову владу, яка буде думати про людей, дбати перш за все про людей, про громадян України, про у тих українців, мільйони з яких розпорошені по всіх світах, тому що це наші українці, і Україна мусить про них дбати обов'язково. Тому я вірю, що сьогоднішній день ми ще будемо згадувати. Всі присутні будуть своїм дітям і онукам розказувати, що я теж стояв там, де вирішувалася доля Української помісної православної церкви. Слава Україні! Героям слава!